Черкаська окружна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо 34-річного мешканця Черкас за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. За даними слідства, чоловік, який є військовозобов'язаним і визнаний військово-лікарською комісією придатним для проходження військової служби, у серпні отримав повістку. Однак до місця призову не прибув і подав заяву про відмову від призову, зазначили у прокуратурі. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Він може позбутися волі на строк від 3 до 5 років.